Пасажири хмельницьких тролейбусів сьогодні мали змогу отримати сюрприз – солодкий коржик зі смайликом. Акцію організував Хмельницький обласний благодійний фонд «Карітас» та присвятив такий захід 15-річчю від дня створення. Суть цієї акції полягає в тому, аби діти змогли проявити добро, турботу про нужденних і старших людей. Дуже важливо, коли ти береш, ти наповнюєш руку, а коли ти даєш, ти наповнюєш серцем. Смаколики почали роздавати ще на зупинці, переважно людям літнього віку. Дехто від солодощів все ж відмовився, утім більшість прийняли та зізналися. Не чекали і не надіялися. Навіть от стояли діти, видно, що якісь смаколики, але ми не думали, що це для так от, для любих, для публіки, для всіх. 15-річна Альона до благодійних акцій долучається вже не вперше. Каже, просто подобається робити комусь несподіване маленьке добро. Я вважаю, що ти робиш, ти пишаєшся цим. Ти любиш, робиш добро іншим людям, допомагаєш. Пригощання тривало і під час поїздки у тролейбусі. Загалом цього дня мали роздати 300 веселих коржиків. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.